Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. З нагоди вшанування пам'яті загиблих студентів поблизу станції Крути у Хмельницькому продемонстрували документальну стрічку. Невідомий чоловік поранив собаку ножем в області грудної клітини в обласному центрі. У Хмельницькому розпочався відкритий регіональний турнір з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять загиблих студентів, які 29 січня 1918 року затримали наступ більшовиків біля залізничної станції Крути. В обласному центрі демонстрували документальну стрічку «Герої України. Крути. Перша незалежність». На перегляд запросили учнів хмельницьких шкіл. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. До Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка прийшли старшокласники з навчальних закладів обласного центру, аби більше дізнатися про події, які відбулись століття тому під Крутами. Брехачів і амуніції, але головніше – постійна непевність, чи ворог не обійде, чи не захопить їхню горстку. Сьогодні школярі міста відвідують цю акцію і дізнаються про героїчний поступ наших пращурів, які у 18-му році проти серйозної армії Муравйова відстоювали нашу столицю, Київ. І, власне, ми проведемо якусь певну паралель історично, тому що сьогодні ми святкуємо 100-річчя Української революції, і бій під Крутами – це була одна з частин тієї великої революції. Дев'ятикласниця Вероніка Вроблевська про кінострічку дізналася з оголошення у школі. Вирішила переглянути фільм, оскільки цікавиться історією. Шкода цих людей, вони зовсім не бачили світу, вони намагалися щось зробити, щось вкласти у нашу країну і так загинули. А чи вважаєте ви, що потрібно такі фільми дивитися і показувати? Я вважаю, що так, щоб сучасна молодь орієнтувалася трохи у власній історії, тому що якщо людина не знає власної історії, то що це за людина? Адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина каже, такі стрічки потрібно демонструвати, щоб не забувати історію. Це наше майбутнє, це наше покоління підростає. Вони повинні знати, вони не повинні заставляти їх це робити. В них це повинно бути від душі це все йти, так от, як в стрічці показано. Просто люди осознавали, на що вони йдуть. Вони не задумали, який буде результат. Вони знали, що є в них ціль, є мета, є Україна, яку треба захищати. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. 7 лютого у всеукраїнському прокаті стартує показ художньої стрічки «Крути 1918». Фільм демонструватимуть і у хмельницьких кінотеатрах. Невідомий чоловік поранив собаку ножем в грудну клітину. Сталося це в мікрорайоні Катіон. Про це повідомляє головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. За його словами, до лікарні собаку привезли сьогодні близько 12-ї години. Її вдалося врятувати. Кирило Чумаков додає, невідомий намагався зачепити серце собаки. Власник собаки не написав заяву до поліції. Це 6-річний Бім. Сьогодні із ножовим пораненням його доправили до Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини, що у селі Шаровечка. За словами головного лікаря медзакладу Кирила Чумакова, лезо ножа, яким поранили тварину, має 18 сантиметрів. В лікарню собаку доправили у важкому стані. Операція тривала 40 хвилин. З обломаною ручкою. Якщо обломана ручка, це з якою силою треба було бити? Що ж обломалась ручка? І я більш ніж впевнений, що билась з такої сторони, з лівої сторони, людина якась, хоч трошки знає анатомію тварини. Це міг бути людина, яка займається забоєм скота, свиней, чи це могла бути людина, яка якимось чином пов'язана з тваринами. Власник 6-річного Біма Костянтин не на камеру розповів, собака вранці повернулася додому пораненою. Чоловік одразу відвіз тварину до ветлікарні, що у Шаровечці. Голова Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича вважає, людина, яка поранила собаку, є соціально небезпечною. Та додає, не вперше у Хмельницькому члени її організації зіштовхуються із жорстоким поводженням з тваринами. З даного випадку
я думаю, що повинні бути якісь свідки, і господарі собаки обов'язково повинні їх знайти, обов'язково повинні довести цю справу до кінця, тому що ну, не дати, щоб цю справу закрили так, як більшість наших справ по жорстокому поводженні з тваринами, по знищенню тварин, по отруєнню тварин і так далі. А стосовно того, хто це зробив, ви знаєте, ну я цю собачку бачила, вона абсолютно адекватна, вона зовсім не агресивна. По 12:20 я надійшов на службу 102 про те, що собаку поранили ножем. Прибувши на місці події, заявник повідомив, що собака має ушкодження ножові, але ні до кого претензій немає і не буде написати ніяку заяву. Тому патрульні відібрали зустрічну заяву, що претензій немає. За словами Романа Мартинюка, за відсутністю заяви від власника 6-річного піма правоохоронці не можуть порушити кримінальної справи та притягнути до відповідальності підозрюваного у жорстокому поводженні з твариною. Вікторія Бондар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. У Хмельницькому оголосили карантин у навчально-виховному комплексі номер 10. Щоправда, лише у початковій школі. За словами директора навчального закладу Віктора Грищука, навчання призупинили до п'ятниці. Якщо не буде нових випадків захворювання, навчальний процес відновлять. У школі зафіксували 9 випадків кору, тож вирішили тимчасово обмежити навчальний процес, аби попередити можливе розповсюдження кору, каже Віктор Грищук. Станом на 24 січня 188 осіб в Хмельницькій області хворі на кір. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, з початку року в області зафіксовано 815 випадків захворюваності. Лариса Калінер додає, спад корі у області спрогнозувати важко. Карта культурних об'єктів під назвою «Хмельницький цікавий» з'явилась у вільному доступі на сайті міського управління культури і туризму. Про це каже начальник управління Артем Ромасюков. За його словами, на карті позначено 30 історичних споруд, пам'ятників та будівель міста. За словами Артема Ромасюкова, завантажити карту можна на комп'ютер, планшет чи телефон. Понад 200 спортсменів з Хмельницького та Шепетівки сьогодні змагаються на відкритому регіональному турнірі з кульової стрільби пам'яті героїв Крут. До участі запросили учнів і студентів шкіл та інших навчальних закладів, вихованців, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, клубів, гуртків та секцій. Вік учасників – 2001 рік народження та молодші. Змагання присвятили пам'яті героїв Крут, яких учасники і судді вшанували на відкритті турніру. Школи і клуби представляли команди з 4 спортсменів. У кожній – 2 хлопці та 2 дівчини. Учасники, які не досягли нормативу 2-го спортивного розряду, стріляють з пневматичних гвинтівок з відкритим прицілом в мішені з 5 метрів, сидячи за столом з опорою на лікті. Після 3 пробних спортсмени виконують 5 залікових пострілів. Час на виконання вправи – 10 хвилин. Це вправа не важка, її можуть виконувати навіть новачки, але вони мають бути елементарно підготовлені. Зброя – пневматична гвинтівка, і як і кожна зброя, з нею треба дотримуватися правил безпеки. У цій вправі і особистий, і командний залік. Тут учасники виконують вправу ГП-11А – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. До виконання цієї вправи допускалися спортсмени не нижче 2-го спортивного розряду. Таких на цих змаганнях є 10. У цій вправі учасники стріляють в мішень, яка рухається з різною швидкістю. Коли швидкість зміниться, спортсмену невідомо, тому має бути напоготові. Вправа ГП-11А входить до програми чемпіонатів України і Європи, у яких, каже Петро Бардецький, голова обласної федерації кульової стрільби, неодноразово брали участь і спортсмени з Хмельницької області, 7 з яких увійшли в цьому році до складу збірних команд України, юніорських та дорослих. І на початку березня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, який розпочнеться 16 березня в Хорватії. Всього 7 чоловік. Зараз має бути в березні чемпіонат Європи, то до складу команди, яка поїде на чемпіонат Європи, включена Кизима Ігор, буде виступати за дорослих, Бавлюк Денис за дорослих та юніорів, і повністю команда юніорів складається з хмельничан. Це Гілевич Крістіна, Тарканій Маргарита і Бондар Софія. До чемпіонату Європи в Хорватії готується і майстер спорту з кульової стрільби, неодноразова чемпіонка України та призерка Європи, 17-річна хмельничанка Крістіна Гілевич, яка ще навчається в школі. Буває таке, що часто пропускаю школу, оскільки весь час в навчально-тренувальних зборах та поїздках на змаганнях. У збірні України я є наймолодшою спортсменкою.
Крістіна Гілевич зараз стріляє з 5-кілограмової гвинтівки німецького виробництва, яка коштує понад 100 тисяч гривень. Така зброя або ж австрійських виробників має бути в кожного члена збірної команди України. Зараз не всі збірники мають свою гвинтівку. Начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес каже, за три останні роки купили стрільцям 6 таких гвинтівок. За останні 3 роки закуплено тільки для федерації стрільби 6 гвинтівок, сучасних, з якими сьогодні спортсмени виїжджають на змагання і мають можливість з такою сучасною зброєю виступати на міжнародних змаганнях. Змагання триватимуть до кінця дня, тож результати ми повідомимо завтра. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!